12-літні учні військово-спортивного ліцею повідомили про замінування свого навчального закладу, щоб мати вихідний. В Чернівцях закрили ще одну школу на карантин. На вимушені канікули до 2 березня відтепер підуть учні 4-го багатопрофільного ліцею. Демобілізація починається з 18 березня і залежатиме від того, наскільки успішно проведуть 4-ту хвилю мобілізації. Вітаю вас на 5-му каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Демобілізація почнеться з 18 березня і залежатиме від того, наскільки успішно проведуть мобілізацію. Про це журналістам розповіли в облдержадміністрації. Перший етап 4-ї хвилі часткової мобілізації вже завершився. З 1 березня розпочнеться наступний. Не мине вона й тих, кого раніше засудили за ухилення від служби. Їх призиватимуть знову. 100% техніки та 73% військовозобов'язаних. На першому етапі з 4-ї черги мобілізації відправили у військо, каже обласний військовий комісар Віталій Чурай. Тож із поставленими завданнями, хоча й не без труднощів, Буковина впоралась успішно, вважає начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами облдержадміністрації Олександр Ткачук. Деякі райони навіть перевиконали очікування, як, до прикладу, Кіцманський обласний районний військовий комісаріат. Виконав завдання на 103%. Тішить чиновників це ще й тому, що саме від цієї роботи залежить демобілізація. Тобто, якщо ми вчасно поставимо військовозобов'язаних до військових частин техніку, процес демобілізації також буде плановий, так як було обіцяно президентом України. Ті, хто заважатиме успішному проведенню мобілізації, нестимуть за це відповідальність, зокрема відносно 5 керівників підприємств, 8 сільських голів та 1 керівника військово-облікового столу складені протоколи. Вони, за словами обласного військового комісара, ухилялися або ж неналежно оповіщали про прибуття до військкоматів. Не мине мобілізації тих, кого раніше вже засудили за ухилення від мобілізації. Притягнення до відповідальності за тими справами не звільняє від проходження військової служби за мобілізацію. Ми також ті, які були осуджені і будуть осуджені судами, буде здійснений вирок по ухиленню від призову за мобілізацію в першу чергу і в минулому році, і в цьому році, вони також будуть призвані за мобілізацію. Також складено 26 протоколів стосовно військовозобов'язаних за відмову в отриманні повісток. Ольга Андріцька, Ярослав Левицький. Місцевий час. В Чернівцях закрили ще одну школу на карантин. Це вже 9-та за кількістю. На вимушені канікули до 2 березня відтепер підуть учні 4-го багатопрофільного ліцею. У ліцеї рівень захворюваності на ГРВІ становить більш ніж 25% учнів. Зараз освітяни продовжують моніторинг відвідуваності в школах та садочках. І з цими результатами будуть і надалі приймати рішення про карантин. Нагадаємо, грипу в Чернівецькій області поки що не виявили, а от кількість хворих на ГРВІ щодня зростає. У чернівецьких школах та садках посилили охорону і заходи безпеки. Рекомендації зробити це місцеві чиновники отримали із Києва. В управлінні освіти повідомили, в міських дитсадках і школах запровадили додаткові заходи безпеки. Під час перебування вихованців та школярів заклади освіти зачиняють і прискіпливіше перевіряють відвідувачів. Чимало шкіл, які досі не були під охороною, звернулися за такою послугою до спеціальної служби. В деяких загальноосвітніх закладах батьки проти такої ініціативи, повідомили в управлінні освіти. І додали, охорону школах запроваджують, спершу порадившись із батьківським комітетом, адже витрати на це на себе беруть саме батьки. В цьому семестрі загальноосвітня школа номер 33, вони, батьки, попрацювали, пішли до спільної думки, і вони також запровадили державну службу охорони. Така державна служба охорони, скажімо, є у нас в 27-й школі, в 22-й школі, в 7-й гімназії. Державна служба охорони – це повинні додатково збирати кошти і оплачувати за їхні послуги. Донедавна ми цю школу не охороняли, але зараз з такими ситуаціями, які на Україні зараз відбуваються, просто вимушені зараз тут стояти. Якщо посторонні люди приходять, ми їх запитуємо, куди, з якими наміреннями вони сюди приходять. Військово-спортивний ліцей у Чернівцях замінували. Таке повідомлення надійшло до міліції зранку. Оперативники все перевірили, людей евакуювали, але бомби не знайшли. Вже за кілька годин правоохоронці знайшли жертівників-мінерів. Ними виявилися 2 12-річні учні цього закладу.
Добуцімто замінованого ліцею виїхали всі оперативні групи та аварійні служби. Учнів та персонал навчального закладу негайно евакуювали. Але після ретельного огляду приміщення жодних вибухових речовин чи пристроїв експерти вибухотехніки та службові собаки не знайшли. А за лічені хвилини працівники кримінальної міліції у справах дітей викрили і телефонних жертівників, інформують у секторі зв'язків з громадськістю. Завдячуючи допомоги і педагогічного колективу вказаного навчального закладу, нам вдалося встановити, що до цього дзвінка причетні двоє малолітніх учнів вказаного навчального закладу, і бажаючи пожартувати, власне, і здійснили вказаний дзвінок. Як виявилося, хлопці зранку не надто поспішали на заняття. Дорогою до ліцею вирішили влаштувати собі вихідний. Один із учнів подзвонив на 102 і сказав, що в ліцеї бомба. Вони навіть не здогадувалися, що такий жарт матиме настільки серйозні наслідки. Я шкодую про свій вчинок, більше такого робити не буду. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження, і оскільки мінерам лише 12 років, то відповідальність за їх чинок нестимуть батьки. Я вообще, если честно, я сама в шоке, что случилось. Вообще не могу объяснить этого. Я даже не думала, что такое может случиться. Отозвала их в сторону, говорю: "Скажите мне правду". Они клялись, что это не они. Ну, я такой человек, что выясню до конца, и я специально приехала, и мы выясняли. Тут уже при сотруднике милиции они розкололись, як говориться. Для інформації, завідомо неправдиве повідомлення про замінування карається позбавленням волі на термін від 2 до 6 років. Людмила Григорчук, місцевий час. Перемога журналістів, судова епопея на 2 мільйони завершилася. Апеляційний суд прийняв рішення відмовити у повному обсязі вимогам екс-голови громадської ради при управлінні СБУ. Нагадаємо, Володимир Вакарюк позивався до 5 чернівецьких журналістів та 2 громадських активістів. Обурили екс-голову громадської ради при обласному управлінні СБУ критика та звинувачення в публікаціях журналістів після його призначення на посаду. За образу своєї честі та гідності пан Вакарюк намагався відсудити у представників преси компенсацію у 2 мільйони гривень. Медійники ж у своїх матеріалах не вбачали нічого протизаконного, пояснюючи у суді, що мають право давати оцінку публічній особі. Зрештою, після більш як піврічної судової тяганини суд першої інстанції ухвалив рішення на користь журналістів. Володимира Вакарюка це не задовільнило, і він подав апеляційну скаргу. Суд вирішив відмовити в задоволенні апеляційної скарги. Журналістська спільнота це сприймає як свою, як перемогу свою і медіа-юристів. І ми вважаємо, що це хороший сигнал для того, щоб журналісти далі писали і висвітлювали всі події об'єктивно і неупереджено. Більше 40 засідань відбулося протягом більш ніж півроку розгляду цієї справи, яка виматувала нерви і журналістам, і юристам, і звичайно ж суддям. І звичайно ж цей час можна було журналістам витратити, виконуючи свої професійні обов'язки. Майже 300 військовослужбовців, які повернулися із АТО, вже пройшли реабілітацію в медичних закладах Буковини. Ліків досталь, але бракує для такого оздоровлення санаторіїв. Більше в сюжеті Ольги Андріцької. Ставлення взагалі прекрасне. І лікарів, і волонтерів. Ну, все хватає, як бачите, все є. Ліки теж. Все безкоштовно, все. Олександру Курдишу довелося воювати неподалік Дебальцевого. Наразі він лікується та проходить реабілітацію в Чернівецькому військовому шпиталі. Та якщо у цій медустанові і ліків, і ліжко-місць вдосталь, то й з оздоровленням та реабілітацією атовців у санаторіях ситуація складніша. Маємо в області ситуацію, коли у нас фактично немає санаторно-курортних закладів обласного підпорядкування. У нас є один санаторій, який ми визначили як місце, де можливо проведення реабілітації – це санаторій Брусниць за рахунок природних умов, спокою, тиші, мінеральної води і роботи психологів. Люди змогли пройти в тому числі і психологічну реабілітацію. Путівка у санаторій видається після висновку лікарської консультативної комісії, каже Юрій Лисюк, і саме демобілізованим. Оскільки військовослужбовці, котрі знаходяться в рядах Збройних сил України, отримують меддопомогу на базі військового шпиталю. Пошкодження кінцівок – саме такі поранення найчастіше отримують атовців, і аби медичні заклади були готові надати відповідну реабілітацію, медичне обладнання оновлюватимуть, запевняють чиновники. Додаткові кошти виділять обласному госпіталю інвалідів війни, на базі якого створений регіональний центр медичної реабілітації. Зокрема, наприклад, в кошторисі обласного госпіталю інвалідів, де вже створений центр реабілітації, на цей рік передбачено додатково 400 тисяч гривень для закупівлі обладнання. Лікарі повинні пройти відповідну перепідготовку, де мова передусім щодо лікарів-травматологів. Якщо в тому буде потреба, то долучатимуть до проведення реабілітації інші медичні заклади Буковини. Ольга Андріцька, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Переможців другого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015» вже визначено. Цьогоріч учасники змагалися в номінаціях «Правознавство», «Українська мова та література», «Хімія» та «Образотворче мистецтво». Кращими на Буковині стали вчителі з Бобовецького навчально-виховного комплексу Сторожинецького району Валентина Супко, Чернівецької спеціалізованої школи номер 41 Світлана Любарева, навчально-виховного комплексу Вашківецька гімназія Вижницького району Олексій Попович та Чернівецької загальноосвітньої школи номер 5 Наталія Іваницька. Їх, а також лауреатів другого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015» нагороджено дипломами, цінними подарунками та грошовими преміями. Всі вони стануть учасниками всеукраїнського державного туру, який розпочнеться в Києві з 20 березня. Назвали кращих спортсменів Чернівецької області за 2014 рік. Інтернет-портал «Спортбук» опублікував 11 імен, які за кількістю набраних очок у трьох найвдаліших стартах сезону минулого року є першими рейтингу. В олімпійській номінації лідером сезону 2014 стала лучниця Лідія Січенникова. Загалом в десятці найбільше саме лучників. Разом з Лідією – Тетяна Дорохова, Іван Кожукар, Вікторія Олексюк, Ігор Омельченко. Є декілька легкоатлетів – Наталія Лупу, Еміль Ібрагімов та Руслана Цихоцька. Велоспортсмени – Анастасія Бернацька і Марчела Шпірка та один бейсболіст Юрій Комарницький. Серед неолімпійських видів спорту, однаково, найбільшу суму балів набрали одразу троє спортсменів – Анна Беженар та Юрій Черкалюк. Люк Панкратіон і Микола Ткачук – гирьовий спорт. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках, соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Всього нам лише доброго.